Припинок. Завод газоапарат. Наступний припинок. Центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральный рынок. Припинок. Центральный рынок. Наступний припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Міцкевича. Припинок. Міцкевича. Наступний припинок. Стадіон Брестський. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Стадіон Брестський. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Стадіон Брестський. Наступны прыпынак. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Припинок. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Наступний припинок. Крепость. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Крепость. Припинок. Крепость. Наступний припинок. Зубачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зубачова. Припинок. Зубачова. Наступний припинок. Коледж Ганьбю. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Коледж Ганьбю. Припинок. Коледж Ганьбю. Наступний припинок. Брест-Заходні. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Брест-Заходні. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Брест-Заходні. Канцавы прыпынак.